Так, велика помилка, що скрізь стрічка, бо я так зрозумів, в такому випадку будинок сильніше давить на основу і сильніше просідає. Це стосується питання, коли у нас і будинок стрічковий фундамент, і тераса стрічковий фундамент. Насправді це не так, Олександр, тому що найголовніший розрахунок в стрічковому фундаменту – це ширина подушки. Розумієте? Тобто, дивіться. Чисто от логічно, да? Не обов'язково навіть мати. О, а це що таке? От чого це вдруг на другій частині вебінару перестав показувати планшет? Щось у нас? Ні. Боже, я той шнурок приєднаю. Вибачайте, друзі. Так. Давай, погнали. Значить, дивіться, я казав в першій частині, що найголовніше, коли ми проєктуємо фундамент, робити так, щоб тиск під підошвою фундаменту був однаковий. Ну, наприклад, у вас давить 2 тонни. Ну, 2П, так скажемо. Навантаження 2П. 3П візьмемо, бо це будинок, наприклад, 3П. І ми робимо, знаючи несучу здатність ґрунта, ми робимо розрахунок ширини нашої подушки. Ось, бачите? Тобто навантаження розповсюджується на цю ширину, і ми отримуємо тиск на ґрунт. І цей тиск не повинен перевищувати несучу здатність ґрунту. Тобто, якщо у нас несуча здатність ґрунту 2 кг на сантиметр квадратний, то тиск, наприклад, повинен бути 1,5 кілограми на сантиметр квадратний. Не більше. Тому що інакше ґрунт може призайти в щільнення, і ми отримаємо деформації. Деформації, вони мають допуски. Тобто для будинку це доволі такі, знаєте, великі деформації, котрі розраховуються в сантиметрах. От, тому такі допуски не маленькі. І коли конструктор розраховує, звісно, у нас є коефіцієнти запасу, плюс конструктор перестраховується, і це виправдано, тому що він відповідає своїм сертифікатам і всім своїм майном за свої рішення. Тому так, вони іноді перестраховуються, і це іноді рятує замовника, коли підрядник має маленький досвід, робить помилки. Але ми розрахували, що нам 3П, і ми повинні отримати ширину 3А. Ну, якусь умовну ширину 3А. А тепер у нас є тераса, і також ми хочемо запроєктувати стрічковий фундамент. Але навантаження у нас уже П. Так. І ширина подушки повинна бути 1А. Тобто, якщо навантаження в 3 рази менше, то і ширина, площа спирання повинна бути в 3 рази менше. Все. Тоді ми отримуємо однаковий тиск. Що тут, і деформації у нас однакові. Якщо у нас фундаменти зав'язані, ніяких проблем не буде. Все одно, звісно, що в житті будуть якісь нерівномірні деформації, але вони також нормуються. І тому що залізобетонні конструкції можуть витримувати навантаження з деформаціями. Це нормально. Є допуски по розкриттю тріщин, коли конструкція вигибається. І це теж нормально. Тому коли робиться розрахунок фундамента, от в цьому він і заключається. Тому, коли ми дивимося з вами в проєкт фундаменту, ми бачимо, що під різними стінами різна ширина подушки. Так, і під середні стіни вони завжди ширше, як правило, ширше, ніж по периметру, як правило. Не завжди, але як правило. Тому, якщо у вас будинок і тераса, стрічковий фундамент, це вполне нормально може бути, там просто повинна бути різна ширина подушки.